Дорогі друзі, після тривалої паузи ви матимете нагоду почути звучання хору, оркестру та солістів Львівської національної опери. Запрошуємо вас 22 та 23 серпня о 18 годині на гало-концерт до Дня Незалежності України. В програмі концерту – українські народні пісні, відомі арії з творчості українських композиторів. Ця музика не залишить вас байдужими. Львівська опера відкрита для вас.